На сайті Шиншилка для нашої кітці придбала ось такі таблетки проти гельмінтів Дронал. Ми вже купували такі таблетки проти гельмінтів. Нашій кітці вони підходять, допомагають. Тому ми замовили ось блістер 8 штук. Ось так виглядає таблетка. Наша кітця 3,5 кг. Одна таблетка розрахована на 4 кг ваги. Кішки. Наша кіць вже відчуває запах. Таблетки знайшла. Також в комплекті були ось такі наклейки.